Слава Україні! 38-й день війни, 38-й день сліз, поту, крові та великої мужності і героїзму нашого народу. Щохвилини захисники Маріуполя перебувають на межі життя і смерті. В повній блокаді продовжують героїчну боротьбу за Україну та за своїх громадян, воюючи за кожен метр рідної землі. Я хочу побажати українцям бути такими ж справжніми, такими ж відчайдушними, такими ж хоробрими, як наші хлопці. Тільки завчора було знищено 2 БМП, а сьогодні 1 танк та ворожу піхоту. Ми сподіваємось на деблокаду, знаємо, що політики та військові роблять все можливе для цього. Віримо, що Україна має рішення виходу з цієї ситуації. В історії нашої країни є факти перемог, факти звитяги та героїчного чину наших військових. 1659 рік – битва під Конотопом, 19-й рік – Чортківська офензива та інші. Тому потрібно перемагати, бо ми на це здатні. Я закликаю всіх українців до боротьби за нашу територію, за наших дітей, за наше майбутнє. Я закликаю зробити усе можливе, щоб в Маріуполь приїхали рятувальники, рятувальники зі спецтехнікою, щоб розбирати завали, щоб дитина, чиє маленьке серденько ще б'ється, притиснути важкими бетонними плитами, було звільнене, бо ще молиться, надіється на всіх вас, не вірить, що забули, не вірить, що не прийдуть. Ця дитина символізує зараз наше майбутнє, майбутнє України та Європи. Дитина, яка ще живе, яка в своєму недовгому житті не зробила нічого поганого, а любила, бавилась і хоче жити. Хіба вона винна в тому, що малий карлик дав своїм виродкам наказ знищити її, що батьки загинули від виродка пілота, що скинув бомбу на її будинок? Хіба цей маленький згорток душі винен, що отруєна московською пропагандою мати російського солдата відправила свого сина вбивати громадян іншої країни? Уявіть її. Не всіх дітей одразу, яких тут тисячі. Уявіть одну з її історією, її кольором очей та волосся, конкретним ім'ям. Уявіть і спробуйте подумки сказати, що вона не варта порятунку. Що ви, дорослі, не можете ризикнути заради неї одної. Що це неможливо. Це її деблокувати ми просимо. Це з неї конкретної дитини ви маєте зняти конкретну бетонну плиту. Ми боремося і продовжуємо боротьбу. Але відчувати біль кожної дитини Маріуполя невимовно важко. Допоможіть нам боротися. Допоможіть нам боротися, не відчуваючи цього болю. Заберіть дітей. Зробіть все, що можливо, щоб перемогти зло. Не можете тримати зброю в руках? Лікуйте, будуйте, виробляйте, блокуйте російські сайти та групи. Кричіть про злочини. І я вас прошу, не припиняйте закликати світ про допомогу Маріуполю. Україна – це нація переможців. Це нація героїв. Тих, чиє серце і душа завжди відрізнялись людяністю та безумовним почуттям справедливості. Маріуполь – це Україна.